День за днем минають роки. Ми все ближче, ближче до небес. Оглянувши назад, перевіримо наші кроки. Не зійшли ми часом з вірної дороги десь. Що ми скажемо за прожиті роки? Як прийдемо скоро до Христа? Чи виконували Божі всі уроки? Чи лишали просто чистого листа? Знаю, часом є складні завдання, але Бог по силі лиш нам дає. Знає Бог усі наші страждання і як треба руку помочі дає. Та чи завжди бачимо Божу руку, чи даємо руку у складні часи? Знай, що Бог дає цю всю науку, щоб до вічності ти зміг дійти. Почекай, не спіши, починай свій день із Богом. Помолись і слово прочитай, і вирушай сміливо у дорогу. Бог не лишить вдень, це й ти це знай. Щоб не сталося у твоїм житті, не спіши, ти не спіши ти нарікать на Бога, ти схили коліна тихо у тиші, і Господь прийде на допомогу. Амінь.